Оце у нас така вода. Дитині з такої води не пить, не даємо нічого. Це моча, а не вода. Так от за оцю мочу люди платять 72 гривні за куб оцієї мочі. Чому? Тому що не реконструюють господарство, не інвестують гроші у нові скважини, у оновлення водогонів, а тільки заробляють, граблять людей, щоб собі платити космічні зарплати. Колонки кожен пробиває. У мене то пробивка ж була, а от люди, а людей багатьох немає. Мій пріоритет першочерговий – це забезпечення якісною питною водою жителів міст і сіл. Нові водогони, нові скважини і чиста, якісна питна вода, щоб не травили наших дітей, не травили наших людей.